Смертельне ДТП трапилося в селі Тухолька. Там на автодорозі Київ-Чоп вантажівка протаранила мікроавтобус. Внаслідок сильного удару водій та троє пасажирів буса загинули на місці ДТП. Їхні тіла з понівечної автівки витягали рятувальники, які гідравлічними ножицями розрізали авто. Ще чотирьох людей з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Як попередньо встановили правоохоронці, керманич фури не стежив за дорожньою обстановкою та на швидкості зіткнувся з бусом, який рухався назустріч. Йому загрожує позбавлення волі терміном до 10 років. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Невдовзі суд обере йому міру запобіжного заходу.